танцювальний конкурс «Подіюм Євроданс-2013» відвідали учасники із Словаччини. Якоб та Мар'яна приїхали на фестиваль разом зі своїм фольклорним колективом з міста Стара Любовня. Ужгородській публіці вони продемонстрували народні танці своєї країни. Tu sme tancovali šarišský tanec. To je ťažký tanec, ale rezký. Konkurencia bola veľmi vysoká, veľmi veľká. Анна та Юліана вже вдруге беруть участь у танцювальному заході. Два роки тому їхній колектив виборов третє місце. Утім, цьогоріч танцівниці з Чернівців сподіваються на кращий результат. Ми відчуваємо, що станцювали добре, а журі оцінить уже на свою думку. Цього року також сподіваємося поїхати додому не з пустими руками. З кращими результатами надіємося завжди на краще. Журі конкурсу оцінювало учасників у двох жанрах – хореографії, народні та сучасні танці. Рівень підготовки колективів різний, каже член журі Олена Камінська. І додає, що народні танці виконання закарпатських танцівників заслуговують уваги. Загалом на конкурсі Закарпаття представили 11 колективів. Я лично запомнила колективи Мукачева, тому що, вроді би, наші сусіди, але я не була, може бути, готова к такому хорошому рівню, який показали ці колективи. І сучасна хореографія, звісно, хотілося б, щоб приїжджали до нас більш серйозні статусні колективи, тому що сучасна хореографія, чесно вам скажу, на конкурсі було показано доволі мало. Нагородження та відзначення найкращих танцівників відбулося під час гала-концерту в Ужгороді. Крім того, організатори підготували для колективів-переможців ще один захід, який планують провести за кордоном. Сам гала-концерт буде відбуватися в Старій Любовні, в Словаччині, щоб колективи, які приїжджають в Ужгород, не тільки відвідали наш чудовий край, але мали змогу, приїхавши всю Україну, ще побачити країни європейських країн. Закарпатський обласний палац дитячої та юнацької творчості «Падіюн» щорічно проводить танцювальний конкурс, аби популяризувати хореографічне мистецтво та підтримати талановиту молодь.